Дивний випадок у Рівному. До поліції повідомили про викрадення людини, але згодом виявилося, що чоловіка, якого нібито викрали, батьки хотіли відправити на лікування від алкоголізму. На моїх очах викрали людину. Такий виклик вчора близько обіду надійшов патрульним. Заявник повідомив, що на вулиці Дубенській двоє невідомих силомить запхали його сусіда в автомобіль «Шевроле Авея» червоного кольору та повезли в невідомому напрямку. На пошуки було орієнтовано весь особовий склад 4-ї роти батальйону УПП в Рівному ДПП. За півгодини з допомогою небайдужих громадян інспектор відшукали вище вказаний автомобіль у селі Колоденка. Він знаходиться біля будівлі, де знаходиться організація, яка позиціонує себе як заклад, що бореться з алкогольною залежністю. У будинку інспектори виявили 22-річного потерпілого з різаною раною руки та венозною кровотечею. Він поранився, коли намагався втекти звідти. Як вдалося поліції з'ясувати згодом, до цієї організації на примусове лікування потерпілого відправили батьки. З їхніх слів, хлопець зловживає алкоголем. Представники цієї організації, як виявили згодом, і здійснили викрадення рівнянина нібито з метою лікування. На місце події викликали слідчих, потерпілого доправили медикам.